Добрий вечір. Це тема дня. Цієї неділі, 7 квітня, активісти штабу опору затопленню Бузького гарду знімають пост цілодобового спостереження за рівнем води у Олександрійському водосховищі, що знаходиться на території Національного природного парку «Бузький гард». Чому знімається цілодобове спостереження за рівнем води? Що важливіше – екологія чи енергетика? Та чому необхідно боротись за збереження Бузького гарду, розповість наш сьогоднішній спікер. В студії керівник штабу опору затопленню Бузького гарду Олег Кравець. Олег, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, і свої запитання ви можете поставити за телефоном 76 92 33. Олег, будь ласка, коли саме було встановлено цілодобове спостереження і хто безпосередньо слідкував за рівнем води, і чому взагалі було прийнято рішення встановити подібний пост? Справа в тому, що минулий раз у 2007 році НАК «Енергоатом» в лиці Южноукраїнської атомної станції підняли рівень води в два рази, з 8 до 16, фактично незаконно. І навіть після того, коли позивались до суду екологічні організації, коли рішення суду було позитивне стосовно цієї заяви, енергетики все рівно не спустили воду, тому що якби все рівно вже цільове призначення змінено, все рівно вже втрачені ці ландшафти. І тому, тобто і ні слід тому ми взагалі спускати не будемо. Так? Так. Звісно, що ми постійно моніторимо цю ситуацію, наш штаб, в який ми зібрались разом. І коли станом на 5 березня у нас приплив становив 53 кубічних метри в секунду, а скид становив 41 кубічний метр в секунду, ми розуміли, що починає набиратись вода знову в Олександрівське водосховище, і для того, щоб більш коректно моніторити ситуацію, ми встановили цілодобовий пост безпосередньо на Олександрівському водосховищі, і щоденно по 3-4 рази в день, там є відмітки на скелях, ми постійно моніторили ситуацію для того, щоб тримати все козацтво України в курсі, тому що ми фактично розіслали меседжі по всій Україні про те, що якщо будуть піднімати рівень водосховища, то звісно, що ми будемо вже опиратися просто, ну, нам потрібно фізично знаходитись на тому острові гардовому, який будуть затоплювати. Ми фактично повинні вже фізично протистояти по одній простій причині, через те, що в Україні закони не діють. В Україні діє єдиний закон, це єдине верховенство грошей. Ті господарники, ті господарчі компанії, які заходять в області, вони фактично просто користуються нашими ресурсами, просто користуються нашою гостинністю, користуються навмання фактично нашою землею і вплив на довкілля від деяких таких організацій, він дуже пагубний. Ми можемо назвати, наприклад, дві господарських таких компанії. Це Миколаївський глиноземний завод, ви знаєте, і це Южноукраїнська атомна станція. Фактично, за Конституцією України, стаття 16, якщо не помиляюсь, там чітко сказано, що власність зобов'язує. Будь-яка власність, будь-яке господарювання, воно зобов'язує. І відповідно до Конституції, наші люди мають право на те, щоб у нас було чисте довкілля, на те, щоб наші діти купалися в чистих водоймах, на те, щоб ми могли вийти на водойму, зловити екологічну чисту рибу. Дихати свіжим повітрям. Дихати абсолютно свіжим повітрям, лежати на чистій траві. Але ви знаєте, ця боротьба за
Бужський гард, вона почалась ще за часів Радянського Союзу. І от у 87-му році оця екологічна спільнота, зараз ці люди, вони вже такого, знаєте, ну якби вони вже дуже зрілі такі, вони вже суперпрофесійні. От фактично всі ці люди зараз увійшли до нашого штабу. Цей штаб очолив я тільки по одній причині, тому що ми трошки змінили вже формат роботи штабу. Ми його назвали, ну, якби це штаб спротиву, але у нас от група є в Фейсбуці «Бойові екологи». Тому що сьогодні можливо боротися з цим, знаєте, ну, я не побоюсь слова сказати, наступом оцих бариг, людей, які фактично просто, для них саме головне – це просто заробляти гроші. І, ви знаєте, вони купують собі величезну кількість там маєтків за кордоном, вони собі там вже розбудовують якісь бізнеси, їхні дружини мають. До речі, промоніторивши деяких працівників Южноукраїнської атомної станції, я вам скажу, що вони також там уже деякі з них купили вже там маєтки, і для них шкода довкіллю тут в Україні, вона якби не проблематична. В разі чого, якщо щось станеться, вони туди виїдуть, а люди залишаться тут. Всі прекрасно пам'ятають ту страшну катастрофу чорнобильську, після якої людство, все людство здригнулось. І у нас навіть в Конституції це прописано дуже чітко, що Чорнобильська катастрофа – це катастрофа планетарного масштабу. І такі катастрофи, їм треба запобігати. Те, що у нас сьогодні два енергоблоки мають уже продовження терміну, те, що у нас рівень безпеки дуже низький, це також всі знають. І відношення, безпосереднє відношення до екології, саме відношення до довкілля, до стану довкілля, до впливу на довкілля, це має бути сьогодні самим найголовнішим чинником будь-якого закону, будь-якого підходу, будь-якого будівництва. Адже сьогодні, знаєте, я навіть просто скажу, ви уявіть собі, Южноукраїнська атомна станція – це 3 тисячі мегаватт. Три енергоблоки – це 3 тисячі мегаватт. А уявіть собі, що у 2017 році Німеччина оголосила про те, що вони з вітрової енергії почали добувати 48 тисяч мегаватт. Це 48 таких блоків, абсолютно безпечних, абсолютно безпроблематичних. Ви розумієте, різниця величезна. Альтернативна енергетика, людство рухається вперед. Після аварії на Фукусімі людство зовсім по-іншому переформатовується, зовсім по-іншому дивиться, споглядає на джерела енергії. До речі, про Южноукраїнську АЕС. У липні 2017 року керівництво Южноукраїнського енергокомплексу організувало кілька зустрічей з представниками місцевих об'єднаних територіальних громад щодо підняття рівня води в Олександрівському водосховищі. З однієї з таких зустрічей маємо відеоматеріал з новин місцевого каналу телебачення Южноукраїнської АЕС. Давайте подивимось, а потім прокоментуємо, так? Добре. Будь ласка, відеосюжет. Гості з Бузької та Прибужанівської об'єднаних територіальних громад відвідали гідрооб'єкти Южноукраїнського енергокомплексу. На власні очі оцінили стан Олександрівського водосховища і обсяги можливого підтоплення берегів у разі підняття його рівня до позначки 20,7. Також енергетики ознайомили земляків зі станом спорудження бризкальних басейнів, які будуються для покращення охолоджуючої здатності та шлицької водойми. Селяни вели діалог з фахівцями Южноукраїнського енергокомплексу у форматі круглого столу. Для них важливо було почути компетентні та аргументовані відповіді, аби розвіяти чутки, що поширюються в соціальних мережах та декотрими інтернет-виданнями. Окремо говорили про затоплення території у разі підняття рівня Олександрівського водосховища.
Хвостова частина Олександрівського водосховища займе майже 26,5 гектарів. З них лише 4,4 гектара будуть вилучені з Національного природного парку «Бузький гард». Решта території є руслом річки. Просто рівень води підніметься в руслі цього водосховища і річки підніметься. Не затопиться нічого такого, як розказували в соціальних сітях, в інтернеті розписували зовсім інакше. Гостям розповіли про надбання та потенційні втрати, на які можна очікувати у разі реалізації проекту. Аби шкода довкіллю була мінімальною, ведеться широкомасштабна робота. Працівники Южноукраїнського енергокомплексу – такі ж мешканці Миколаївщини, як і представники Бузької та Прибужанівської об'єднаних територіальних громад. Ми намагаємося знайти компроміс з природою і зберегти здоров'я річки, підкреслив генеральний директор Южноукраїнської АЕС Володимир Лісніченко, який брав участь у круглому столі. Ситуація на Південному Бузі критична. Через спекотливу погоду рівень води катастрофічно низький. Щоб забезпечувати необхідний санітарний попуск нижче за течією, використовують запаси Олександрівського водосховища, але їх замало, щоб задовольнити водогосподарські потреби у весь межений період. Підняття рівня водойми до позначки 20,7 дозволить повністю перекривати вододефіцит у маловодний час, кажуть фахівці. Ми сьогодні більше за, тому що бачимо, що воно потрібно. Якщо є другі альтернативи, ну хай їх хтось запропонує. Ну, ми б теж їх розглянули, як зберегти рівень річки і забезпеченість населення водою в даний час і в цих умовах. Депутати Бузької об'єднаної територіальної громади вже офіційно підтримали діяльність НЕК «Енергоатом» щодо збільшення акумулюючих можливостей водойми, прийнявши відповідне рішення на сесії. Ми підтримали підняття рівня водосховища, але багато було дискусій, деякі депутати були не впевнені в цьому всьому, але загальним складом з 14 депутатів 10 проголосувало за, троє отрималося, один був відсутній. Якщо буде постійне скидування з Олександрівської ГЕС, то річка Південний Буг, ниже Олександрівської ГЕС, не буде так камелювати і не буде такими зарослями заростати. На Южноукраїнському енергокомплексі планують продовжувати роботу з сусідніми громадами, аби відкрито надавати інформацію стосовно важливих для регіону рішень. Це тема дня. Ми працюємо в прямому ефірі і сьогодні ми обговорюємо проблему підняття рівня води у Олександрівському водосховищі. Олег, будь ласка, ваш коментар з приводу цього сюжету. Минув рік, що змінилось? Ну, стосовно цього сюжету, я хочу насамперед сказати те, що не тільки в інтернеті розповсюджується, не тільки громадськими об'єднаннями розповсюджується, а проводили велике обговорення громадське, яке відбувалося у місті Миколаєві в приміщенні обласної ради. Ініціатором був Національний екологічний центр України, який, до речі, дуже чітко визначають, чому не можна підіймати рівень води. Насамперед, це заборона саме по закону, це злочинна, скажімо так, дія, тому що вона порушує статтю 82 Водного кодексу України. Вона вже порушена. Сьогодні можемо говорити, наприклад, про річку Південний Буг, для того, щоб люди зрозуміли. От я саме апелюю до звичайних людей, тому що як фахівець, я сам за освітою будівельник. От. Але у нас фахівці-екологи більше поглиблено вивчають це питання, і от ті речі, які вони пояснюють, я можу зараз так, ну, своїми словами пояснити людям. З річки зробили просто мережу, каскад, гниючих ставків зробили. Ви розумієте, що коли строїться дамба на річці, пропуск води відбувається тільки з верхньої частини. А нижня частина, вона фактично не перемішується, вона фактично не живе, ця річка, розумієте? Річка живе тоді, коли вона тече, коли відбувається в момент паводку, вона самоочищається. Таким чином очищаються і джерела, очищаються притоки, очищається все. І виноситься це все, оцей весь намул, оцей весь очерет, все це з допомогою льоду, такий льодохід великий йде, і воно вичищається, виноситься все в море.
Колись, тобто природа сама про себе дбає. Так, коли козаки колись будували, наприклад, ставки, коли вони робили, вони кожних 5 років цей ставок спускали, кожних 5 років його чистили. Що таке значило чистити ставок? Це кожне джерело викладалося камінням, втрамбовувалося глиною, між камінням трамбовувалась глина і давали можливість, саме от розкопували джерела, для того, щоб джерела били. Що в нас сьогодні сталося? Коли запинили греблю, збільшили об'єм води, він пішов, він розширився, просто почав, а разом з тим береги сьогодні розорюються, сьогодні велика кількість пилу попадає, бруду попадає, і воно просто замулюється, це природній нормальний процес. І просто замулюються ці джерела. І коли джерела замулюються, у нас немає притоку води. І в нас, коли джерело замулене, воно виходить, що температура води також збільшується постійно, тому що вода нагрівається на сонці, і коли вона починає цвісти, вона стає замутнена, вона ще більше починає нагріватись. І коли вона нагрівається до такої степені, коли вона нагрівається в районі Ладижина і тече аж сюди до міста Миколаєва, коли вона не прозора ця вода, вона нагрівається до такого ступеню, що у нас тут влітку, коли 30-градусна жарюка, у нас тут дихати нема чим взагалі, тому що ми відчуваємо цей сморід, який йде з лиману. І тоді мор риби відбувається, і тоді відбуваються ще більші проблеми, воно заростає більше річка. Річка повинна сама себе очищувати. Це абсолютно нормальна світова практика. В Сполучених Штатах за останні 50 років знесли більше 600 гребель. І в них є досвід прекрасний, що вони виявили, що через 10 років річка повністю обновлюється, русло її стає на минуле місце, приточність води зростає, набагато зростає, тому що відкриваються знову джерела, знову починає вона працювати, вона починає діяти, як звичайна нормальна річка. Ви знаєте, в Сполучених Штатах навіть є таке розуміння, як дика річка. Ви знаєте, що таке дика річка? Що таке дика річка? Дика річка – це річка, поблизу якої немає жодної стежки, немає жодного підприємства, за якою фактично ніяк на неї не впливає ніяк людська діяльність. Це дика річка. У нас в Україні фактично таких немає. І сьогодні Південний Буг – це абсолютно наша річка українська. Якщо подивитись по карті, ви побачите, що ця річка бере початок в Україні і втече через всю Україну. Це наша особиста, це наша домашня річка. А що заважає нашій річці самої оновлюватись? Заважає 188 водосховищ штучних. Заважає 8,3 тисячі ставків, які зроблені на притоках цієї річки. Це кожен ставочок. Кожен ставок, він замулив ті джерела, які давали нам необхідну воду. І сьогодні кажуть, що давайте ми, от коли енергетики пропонували підняти до 8 метрів рівень, вони казали, от ми піднімемо до 8 метрів, і нам цього буде достатньо. І на пропуски, і на турбіни, і на гідроакумулюючу станцію. На все нам буде достатньо. Дивіться, за словами енергокомпанії, після підняття рівня води у хвостовій частині Олександрійського водосховища, повертаємося все ж таки до Бузького гарту, яка займає майже 26,5 гектарів, тільки 4,4 гектари буде затоплено. Чим загрожує затоплення частини Бузького гарту і як це вплине на довкілля? Насамперед, ми зараз у нас така, знаєте, серйозна дискусія з атомниками відбувається, тому що, ви знаєте, зараз людство крокує вперед, і зараз з'явилось набагато більше можливостей, зараз більш інтелектуальна власність, якби, кожної країни збільшується. І от деякі вчені європейські, вони сьогодні кажуть, що по лінії розлому Вранча, на якій фактично ми знаходимось, можливі землетруси до 8 балів. Землетруси? І збільшення об'єму води в таких масштабах. Тоді, коли вони кажуть, що ми піднімемо всього-навсього до 20 метрів,
потім з'являється десь 21 метр. Розумієте, от уже навіть тут різниця є. І в такі моменти я вам хочу сказати, що об'єм водосховища збільшується фактично в 2,5 рази. В 2,5 рази. Це тиск на дамбу. А ви знаєте, що ця дамба була побудована в яких роках? А хто сьогодні може дати нам 100% гарантію, що витримає самі прилеглі бокові, скажімо так, гранітні, що там немає якихось розломів великих, що ця вода не піде, не змиє половину Вознесенська. Адже ми з вами зараз живемо в такий час, що, наприклад, 100% гарантії, ви бачите, що 100% гарантії фактично ніхто не дає. І всі тільки обіцяють, а потім, коли щось стається, всі зразу білі пухнасті розвертаються і тікають. Вони просто втічуть. От сьогодні ми маємо звертатись, ми сьогодні апелюємо до людей. Ми коли йдемо і людям пояснюємо, що відбувається. Чому сьогодні збільшується об'єм водосховища? До 8 метрів підняли, потім 4 чи 5 метрів замулило, у них залишилось тільки 2 метри, а давайте ще далі піднімати. Може давайте запропонуємо атомні станції, щоб вони в Олександрівському водосховищі просто ті мільйони кубів на мулу просто прибрали звідти, і може їм тоді води буде достатньо. Ніхто сьогодні не розглядає ніяких кращих альтернатив. Набагато простіше просто поставити заставку і набрати води. А те, що внизу буде відбуватися, те, що люди будуть жити фактично на пороховій бочці, це нікого не хвилює. Те, що сьогодні ми воюємо з... у нас країна-агресор сьогодні є, і це величезна країна. Це такий, знаєте, ну це монстр, це сьогодні, це імперія величезна. І до Южноукраїнської атомної станції особливі питання. Я б хотів би навіть запитати, можливо, чому СБУ не розглядає і чому не дивляться, не задають їм питання, чому інформації на російських сайтах набагато більше про Южноукраїнську атомну станцію, все, що там відбувається всередині, хоча це режимний об'єкт, чому більше, чим на сайті самої Южноукраїнської атомної станції. Керівництво Южноукраїнського енергокомплексу стверджує, як було сказано у відеоматеріалі, що збільшення обсягів Олександрівського водосховища усуне проблему відеодефіциту у посушливий період в цій частині Миколаївщини. І, будь ласка, Олег, ваша думка до цього. Ми все ж таки повертаємось до Бузького гарту, адже сьогодні тема нашого ефіру саме це. А питання, які ви поставили для силових структур, можливо, вони вас і почуються зараз. Будь ласка, ваша думка щодо моєго питання. Насамперед, підняття рівня води сьогодні, ця небезпека обумовлена саме тим, що ми фактично втрачаємо острів Гардовий. Острів Гардовий, ми повертаємось навіть з впливу на довкілля, ми повертаємось просто до історичної спадщини. До тих історичних пам'яток, які сьогодні надважливі для України, для українців. Адже сьогодні війна на Сході саме тому і триває, тому що люди, які живуть на Сході, вони просто історії свої не знають. Тому що за 28 років незалежності країни фактично історія наша не розвивалася в тому масштабі, в якому мала б розвиватись. В тих планах, в тому руслі законодавчому, от конституційному руслі, де в Конституції також чітко записано, що збереження історичної спадщини – це прямий обов'язок держави. І у нас є гарант Конституції, який цим повинен займатись. І ми до гаранта Конституції апелювали не один раз. Я особисто зустрічався з паном Гройсманом, який обіцяв про те, що вони розглянуть це питання на засіданні Кабінету міністрів, що вони звернуться саме до екологічних організацій. Що вам відповіли? Дуже часу мало, Олег. Так. Що відповіли вам? Нам відповіли, що так, ми готові розглядати, але вже пройшло півтора року, і ми сьогодні бачимо, що фактично будь-якими такими, знаєте, от бумажними справами, от ми просто не переможемо. Наостанок, Олег, резюме нашої сьогоднішньої бесіди. Будь ласка, одне слово. Значить, ми завершили чергування
цілодобове. Ми зараз переходимо, просто будемо моніторити ситуацію щоденно і розуміємо, що нам необхідно боротися і об'єднуватися. Тому я сьогодні закликаю всіх громадян, небайдужних громадян Миколаєва, Миколаївщини, України, стати на захист нашої історичної пам'ятки Бужського гарду, яка є колискою козацтва. Олег, спасибі вам. Ситуація в надійних руках, і будемо сподіватись про це. Це була тема дня. На все добре.